Дитячий спортивний комплекс, очікування та реальність. Жителі двору по вулиці Інженерна, 9 у Дніпрі виграли у конкурсі бюджет участі «Мільйон на майданчик мрії». Та коли справа дійшла до пошуків підрядника, процес загальмувався. У профільному КП міської ради пояснюють, це через скарги щодо порушення замовникам умов конкуренції. Та люди впевнені, чиновники лобіюють інтереси інших компаній та намагаються зекономити на роботах. У темі розбирався Дмитро Харлов. Здесь металлические полы, металлические стойки, здесь пластиковые горки из высококачественного пластика. Он экологически чистый, он не токсичный. Він ремонтопригодний. Цей майданчик для малюків встановили в рамках конкурсу «Бюджет участі Дніпра». Лише за 2 роки на рахунку активних мешканців двору 5 переможних проєктів. Останні – великий ігровий майданчик та канатний комплекс для школярів. Ми би хотіли зробити якийсь такий оазис, який буде цікавий дітям. Тобто у нас великий двор, дуже великий поток людей. Втім, коли справа дійшла до торгів, на яких мали б визначитися з підрядником, несподівано все пішло шкереберть. 16.04, після того, як ми отримали технічну документацію, запропоновану автором, ми виставили ці технічні вимоги на торги. Через декілька днів ми отримали з десяток скарг, вимог щодо дискримінації учасників по цій закупівлі. Авторка об'єднаних проєктів каже, насправді скарги подали лише 2 компанії – традиційні учасниці аукціонів за участю КП «Спорт Дніпро». Жалоб було 5, але одна з них один в один повторяла. Тобто реально 4 жалоби однакові. Основна претензія до авторки, за словами директора КП Антона Юрченка, технічне завдання прописане під конкретного підрядника. Проте жителі це спростовують. Кажуть, їм все одно, хто буде переможцем. Головне, щоб у їх дворі встановили якісне устаткування на виграну суму в понад 1 мільйон гривень і обов'язково канатний комплекс з елементами скелелазіння. Дану продукцію в Україні можуть поставляти як мінімум 3 фірми. Ми проводили аналіз ринку. Але торги все одно скасували та оголосили нові зі зміненим ТЗ. Його підготували вже в КП «Спорт Дніпро», порушивши правила конкурсу, каже авторка проєкту. По условиям участі в проєкті «Бюджет участі» без підписи автора, виставити ТЗ на площадку «Прозоро» КП «Спорт Дніпр» не мав права. Предоставляє нам КП «Спорт Дніпр» зовсім другий комплекс, не такий, за який голосували жителі. Він менше, він менш цікавий для дітей, там менше горок, ці горки нижче. Згідно з аналізом ринку, що провела авторка, майданчик, який намагається лобіювати розпорядник коштів, фактично ще й набагато дешевший – за виграний 1 200 000 гривень. Лобіюють інтереси якихось інших определенних підприємств, які встановлюють площадку в нашому місті. Можливо, так. Тому що я не розумію, чому не можна відіграти чесний тендер. За словами Ольги Худої, представники КП уникають спілкування. Всупереч правилам бюджету участі не обговорюють зміни в документації. Звинувачують жінку в упередженості та кажуть, що оригінальний проєкт жителів не ремонтопридатний. Хоча схожі майданчики успішно встановлюють у Дніпрі. Новий аукціон планують провести 12 червня. Дмитро Харлов, Сергій Язовських. Новини на Д1.